Остання декада грудня, незвичне потепління. Дерева, рослини буквально дуріють. Уже майже зацвітають троянди, кизил, набухлі яблуні, черешні. Добре це чи погано? Що робити? Природа спантеличена від усього цього, тому що ця теплота, не дуже жарке літо, тепла весна, вже не розуміються. От у мене у саду зацвіли черешні, пару черешень. Яблуня цвіте ще й дотепер, алича цвіте. І, значить, це урожаю на слідуючий рік не буде. Це біда дуже велика для дерев. Значить, якщо підуть морози у січні місяці, то все змерзне. Значить, весь урожай наступного року змерзне. Він і так слабий. Дерево не підготовлено до зими, тому що екстремальні умови не дали йому підготуватися. Воно слабе, а тепер ще ці умови, то взагалі я дуже сподіваюся, що хоч щось залишиться. Чи можеш якось впливати на ці речі? Єдине, на що треба сподіватися? Значить, по-перше, на фоні цього всього, теплої зими, всі види цих вірусних, грибкових і живих організмів прекрасно себе почувають, вони залишаються. І на фоні цих обставин потрібно буде дуже багато хімії використовувати на слідуючий рік. Значить, це дуже погано, тому що в мене, наприклад, біопродукція і я стараюся мінімум використовувати якоїсь хімії, але це мене заставляє. От я, наприклад, тільки скажу, вірусна хвороба, цей бактеріальний опік. Я, наприклад, років 4-5 навіть і не знала, що це таке. Тепер сплош і рядом груші, яблуні, вже навіть мою хурму їсть бактеріальний опік. А там що? Антибіотики. Антибіотики використовувати так, як для людини. Вже пеніцилінний ряд вже не діє на бактеріальний опік. Ви розумієте, що от мої колеги руками розводять. От я не знаю, появилися такі хвороби, що в житті ніколи я їх і не знаю. На виноградові, от типа як мозаїчної листя, але якимись такими точечками. Я ніде, ні в інтернеті, ні в книжках, ні в колегах, ні в інститут Таїрова дзвоню, посилаю дівчатам фотографії. Не знаю. Це все потепління, це все збільшення. Да. Не лишати абсолютно ніяке листя під деревами. Все згрібати, але не спалювати ні в якому разі, а складати у компост. Воно починає, невеличка кучка, десь може 60 на 60 сантиметрів, воно гниє, дуже піднімає температуру. Температура там піднімається до 60-70 градусів навіть взимку. І воно вбиває всі такі віруси, грибки, яйця, то все вбиває. Якщо гній даєте, тепер треба вносити або у канавки кругом дерева, якщо дерево велике, тому що дуже багато людей не знає, куди вносити той гній. За кроною, так? Да, по периметру крони, от де останні гілки кінчаються, от треба чуть-чуть відступити, може сантиметрів 30, і робити рівчак полукругом, і вдавати гній там. А якщо мале дерево, значить обкопувати приствольний круг і там давати їсти. Яблунь, я тепер всі дерева обробляю мідним купоросом. Він дорогий, він страшно дорогий. Обично я давала пів кілограма на 10 літрів, тепер даю 300 грам. Але треба, дуже треба. Я сміюся та кажу, що у мене, як на Марсі, дерева сині. Но треба. Я їх і тепер. Да, тепер якраз сьогодні я тому дуже зайнята, бо я ще йду і ще наверх буду оприскувати. От, наприклад, скільки потрібно. От у мене оприскувач 10 літрів, я використовую один оприскувач на одно велике дерево або один оприскувач на два середні дерева. От коли видять дерево, ото живе. Форма життя, ото як людина. І коли в неї є рана,
Її треба добре обчистити, обрізати все, котра шкура відстала, її всю удалити, оголити наживо і потім уже або звістю замастити, або садовим варом, або навіть гноєм із землею замішати і так замастити. Вино цього року ніякої. Ніякої. Я ганьбилася принести, навіть покушати. Ганьбилася, чесно. По-перше, воно не викисає. Я не знаю, я вже там вже і які дріжджі не давала, не викисає. По-друге, кладіть хоч кілько цукру, воно квасное. Квасное, воно такое, якби оцтовое. Но вино ніякое, нікудишньої. У мене, по крайній мірі, такое. Колядувати будете без вина. Так? Без вина. Мусай самогонку варити.